Колишня атака в першому таймі. Суттєвих пауз не було. Знову Неймар фінтить. Начлик не втрачає, але Мессі підбирає. Мессі пробиває. Ліонель Мессі! Забиває Ліонель Мессі! 45-та хвилина! Я би сказав би, це не просто Ліонель Мессі, це космічний Ліонель Мессі. На 45-й хвилині рахунок стає 2-1 на користь Барси. Здавалося, рядова ситуація. Накривають, перекривають. Але Мессі таки знаходить можливість для удару, сам її собі створює. І невеликий рикошет таки був. От тут рикошет таки якраз не зіграв на користь Фернандесу. Від Маріо Гаспара м'яч рикошетив і влетів в дальній кут. 2-1. Це вже в момент лунає свисток Хосе Санчоса Мартінеса, який сповіщає нас про те, що перший тайм позаду.